Катрусі 7, і вона вже пише казки. Першу свою роботу присвятила улюбленій домашній тваринці. На честь щура і названо твір «Кокуська та місяць». Мати розповідає, що допомагала писати доньці казку. У мене просто є свій питомець, якого я назвала Кукуська, і мені захотілося написати про нього сказку. Вона не диктувала, вона сочиняла, я записала, їй допомогла, а рисунки, ілюстрації повністю зроблена самостійно. А ось Еліна Заржицька – письменниця зі стажем. Про конкурс дізналася випадково та вирішила взяти участь. Неочікувано для себе посіла перше місце. Радіє, що в регіоні почали проводити такі конкурси. Нарешті в нашій області активізувалася робота з творчими людьми, бо нас багато, той, хто творить, ви самі побачили, що та це і не всі, мабуть, ще не всі, хто знав, бо багато дуже людей пишуть і вірші, і казки, і оповідання. За мотивами казки переможниці студенти Дніпровського коледжу культури та мистецтв поставили виставу про маленьке курча, яке стало сонцем. Вона стала подарунком для всіх учасників конкурсу. Тоді на небі не було ані сонця, ані місяця, ані зірок. Порадувати читачів новими творами – головна мета конкурсу. Казка мала бути для дітей молодшого шкільного віку. Обсяг казки не мав перевищувати 3 сторінки і обов'язково мала бути в ній ілюстрації. Казка не мала бути запозиченою з інтернету і вона мала бути, ну, безумовно, популяризувати добро. Усі казки конкурсу увійшли до збірки. Її передадуть вихованцям будинків-інтернатів, дитячих будинків сімейного типу та в прийомні родини. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».